Сьогодні зранку, як і кожен поважаючий себе українець, я бомбил бомбас. От, наприклад, я роблю це вже 8 років. А ви? І помітив одну цікаву річ. Люди з бананових республік продовжують знімати тіктоки. І тому разом з вами ми сьогодні подивимося, що ж такого знімають люди з бананових республік. Ну а з вами я, Міжган. Погнали! Проснулась в російському Донецьку. І гуляю в російському Донецьку. Що? Тобто бананова республіка вже не республіка? Стоп, стоп, ні, ні! Щастя, ура! А яке щастя навкруг! Просто вау! Люди прямо бігають і радіють. Але знаєте, мені приємно, що Володимир Володимирович зробив мені подарунок. І тепер я, як і кожен поважаючий себе українець, буде бомбити не Бамбас, а Росію. Кайф, дякую. А ми дивимось наступне відео. Тільки не кажіть, що це стимжена версія Ваньки-Встаньки. Ні, ні! Твою ж матінку, нам і Ваньки-Встаньки вистачало. Це що таке? Тобто вони на повному серйозі беруть українську музику, роблять точну копію, але російською? Це пізда! От що-що, а за Ваньку-Встаньку я особливо завтра прокинусь і як бомбану наступне відео. На какой-то службі? А ми можемо тобі чимось допомогти? Особисто від себе презентую от такий подарунок. Тут його буде зручніше покласти. Ну, те, що від нього залишиться. Ну, а потім виконати. Ну і взагалі, знаєш, готувати для пакету не треба. Обійматись теж. Тому лайфхак, наступне відео. The fuck is the хуйта? It's your ass, блядь, around, блядь. What the fuck, sunshine? I was looking for a ебане озеро and, бля, ебаный рот. Так, по-перше, жіночко, вам хто цю масочку включив? Увімкнув. Когда в Макеївці сказали, що вода буде тепер раз в неділю? Це те, про що я думаю? Макеївський роднічок, ми ніколи вам цього не пробачимо. А насправді, хто не шарить в мемі, то нещодавно в Макеївський роднічок в Динери хтось насрав в Макеївський роднічок. Про це вони написали у себе в ЗМІ. Бо там, якщо ви не знаєте, вдруг не шарите, ну ви ж не живете в Банановій Республіці, у них немає питєвої води. Ну тобто, у них взагалі ніякої води немає. І єдине джерело – це був Макеївський роднічок. І хтось в нього насрав. Ніколи не пробачимо. Спальню пилісосила в ДНР, а зал уже в Росії. Тобто 8 років вони боролися за свою республіку, щоб потім просто стати рашкою? Ну, логічно, логічно. О, друзі, зараз буде просто амбасадор Бананової Республіки. Я вас хочу з ним познайомити, я коли це вперше побачив, коли шукав матеріал. Ну, ви самі повинні це побачити, я вам зараз покажу. Бить проти власті не значить бить проти родини. Я люблю Росію за запах чорної смородини. Не дам русофобам нажитися на моїх взглядах. Я в золотистих полях і колосях лягся на ряду. Так, ви правильно зрозуміли. Це ДНРівець. Але нещодавно, як я зрозумів, він переїхав до Рашки. Чомусь йому не сподобалося жити в ДНР. Чому? Там же так все круто. Макеївський роднічок. А в якому матчі ти збираєшся з кимось сидіти? Ти ж переїхав у Росію, а там є тільки вкус очка. Вкусний точка, вкус очка, одне й те саме. Тим більше там додають ще плісняву. Це ж 100% смаку. Во, наступне його відео. Артистам резко стало жалко Украину. Но где были Галкин, Меладзе и другие, когда на протяжении 8 лет происходили эти события? Друже, можливо, я тебе зараз відкрию очі, але знаєш, де вони були? В Росії. Працювали на Росію, спонсорували Росію і спонсорували обстріл твого рідного міста. От там вони і були. Маємо, що маємо.
його наступне відео. Ви зрозуміли? США, ми вам поможемо. Також США. Ха-ха-ха-ха. Мені хтось пояснить прикол. Але знаєте, я вам вже неодноразово казав, що я спецагент США. Тому, як спецагент США, я можу сказати, що так, ми допомагаємо Україні. Донбас же притісняла, наче Україна, ми ж їх бомбім. А США тут до чого? Але добре, там де донецька логіка, денерівська. Коротше, там її нема. Все, з цим покидьком покінчили, давайте подивимося, що ще знімають бананові республіки. Буде стрес, я достану свій наріз. Ти откуда виліз, хлопчик, ти зачем сюди полез? Кватро, сінго, сенго, сес, я протру. Так, ви все правильно зрозуміли. Ми можемо привітати, це, напевно, більше Росію, чим Бананову Республіку. Вітаємо з їх першою патріотичною піснею за весь час війни, яка, напевно, не проплачена, хоча я дуже в цьому сумніваюсь. Нарешті, нарешті, щось не скопійовано у нас, хоча я теж в цьому дуже сумніваюсь. До стрес, я достану свій наріз. Uno, dos, tres, я достану свинорез. Якщо ви не зрозуміли, свинорез – це, типа, різати свиней, тобто українців. Дуже мило. Давайте дивитись далі. Ти откуда виліз, хлопчик, ти зачем сюда полез? Ти откуда виліз, хлопчик, ти зачем сюда полез? Це теж про українців. Оригінально. Я протру мій свинорез. Блять, як це коментувати? Лучше б ти біжав на запад, ти глотав в ЄС. Лучше б ти біжав на запад і глотав в ЄС. І як це коментувати? До цього навіть доїбатись дуже якось не знаю. Чи є взагалі до цього сенс доїбатись? Але окей, ти куди поліз, мальчик, хлопчик? А ми на когось лізли? Чи може це пісня все ж таки про росіян? Я вже нічого не розумію. Але от у цієї дівчинки, яка зняла під цей трек, є ще тіктоки. І як я дізнався, вона ще пише вірші про Бананову Республіку, про російських солдат. Желання жить не в силах отобрать. На пожелання здохнуть нам плевать. Давайте подивимось трошки її творчості. Никогда не любила Марвел. Серйозно, серйозно. Это что еще за герой? А мене за що? Если плащ у него за спиной, он еще ничего не стоит. Та пішла ти, Хвойдо. Герои — это не куклы. Они с запахом крови. Якщо вона зараз каже про російських солдат, там не тільки запах поту і крові. Там ще запах двохсотих. Ну ви розумієте, про який запах. В сажі, а в пріоритеті свобода. Пріоритеті свобода. У росіян пріоритеті свобода. На повному серйозі, отаке пише у них. Пріоритеті. Та вони навіть це слово вимовити не можуть. Яка нафік свобода? Ой, бля. Давайте подивимо ще якийсь її тік-ток. Стріляємо по хохлам за Росію, дідов. Вирішаємося з кат... Блядь. Це що? Бам-бам-бам, постріляємо по хохлам за... Що? За Росію і дідов. Я не знаю, як таке можна було просто... Але це теж, це оце... Реально, от прям чуєш, і це от прям російська народна творчість. Я не думаю, що це встирено в нас, бо такого написати, це, блях, добре, чудово. Давайте дивитися, що ще знімають денеривці, денеривці. Вітер завиває, диким воєм облака, серце тихо плаче, і болить, но как там не хватало. Яка сумна новина. Виходить, не дарма бомбіл бомбас. Ну, не переймайся, дівчинка. За тобою, за твоїм братиком плаче весь Маріуполь, весь Миколаїв, весь Гостомель, вся Буча. Всі ридають за твоїм братиком. Я жартую всім по... Добре, що ж ще такого знімають Бананові Республіки? Я чесно не розумію, а що для них родина? Ну вони ж наче всі народились в Україні. То чому вони її зараз не захищають, а нападають на неї? Це якийсь вже протиріччя, я не знаю. Ні-ні, я розумію, що денери там, знаєте,
Це велика імперія, яку ще Володимир там великий хрестив і казав: «Денери, денери, хрещу тебе». Блять, але за яку родину вони воюють взагалі? Давайте подивимось ще. Три вещи, которыми удивляет Маріуполь. Первое, очень много людей. Це що, Денерівський Антон Птушкін? На площаді, ринки, пляжі, вулицях, везде, короче. Второе, очень много строек. Как там спят вообще? То дрель жужжит, то молотком хреначат. Блін, дуже круто, що в Маріуполі зараз будівництво. Коли ми його заберемо, то там хоч якісь будинки будуть. Це круто, дякую. Але таке питання риторичне. А нахуй взагалі його було роз***вати? Лишити десятки тисяч людей життя, зруйнувати їх будинки, щоб потім у нас іде будівництво, дивіться. Ой, б***а, які ви виродки. Жесть, короче. Третє. Очень много контрастов. Здесь дома хорошенько потрепало, а тут наоборот. Це, по-твоєму, хорошенько потрепало? Хорошенько потрепало – це коли там окна можуть вибити. А коли дом стає непригодним для життя, він не потрепаний. Мати твою трошки потрепало. Тут все виглядить дуже даже. Необычно, короче. А на задньому плані це теж трошки потрепано, чи це дуже непогано? Все, на сьогодні вистачить цих грьобаних бананових республік. Чесно вам кажу, останнім часом я їх просто вже не витримую. Цю русню у тіктоці, цих бананових. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте писати про це в коментарі. Пишіть, чи хочете ви ще відоси, наприклад, про русню, про денерівців, еленерівців. Ставте лайки, бо це дуже допомагає каналу. А також не забувайте підписуватись, бо, по-перше, я люблю кожного підписника. Отак от. Ну а по-друге, допомагайте українському ютубу просуватись. Ну і не забувайте бомбіть бомбас, бо це найголовніше правило. З вами був Міжган. Всім удачі всім. Па-па. Бережіть там себе і не ігноруйте повітряну тривогу, окей?